Моє вітання в ефірі «Деталі спорт». Завершився перший тиждень підготовки футболістів Дніпра до нового сезону. І до гравців, які тренувалися над фізичними кондиціями на базі у Придніпровську, приєдналися збірники. Зустріч відбулася 24 червня в Дніпропетровському аеропорту перед відльотом на закордонний збір в Австрію. Тренування у містечку Бад Ерлах триватимуть до 6 липня. Команда футбольного клубу «Дніпро» вирушила в Альпійську країну в такому складі. Воротарі Ян Лаштовка, Денис Бойко, Ігор Варцаба, Олексій Баштаненко. Захисники – Ондже Мазух, Віталій Мандзюк, Євген Чебрячко, Іван Стрініч, Артем Федецький, Уча Лобжанідзе. Півзахисники – Сергій Кравченко, Джаба Канкава, Денис Кулаков, Джуліано, Євген Коноплянка, Денис Олійник, Олександр Кобахідзе, Євген Шахов, Руслан Ротань, Андрій Близниченко, Руслан Бабенко. Нападники – Нікола Калініч, Роман Зозуля, Євген Селезньов і Матеус. В Австрії заплановані 4 контрольні поєдинки – 26 червня з хорватським ФК «Спліт», 29-го з австрійським «Матерсбургом», 2 липня з «Сігмою» із «Оломоуца», 6 липня з новачком російської прем'єр-ліги «Уралом». Столиця Австрії Відень зустріла українців прохолодною погодою з температурою повітря плюс 12 градусів. Команда провела перші тренування, відзначимо, що невеличкі селища, як Бадерлах і сусіднє Кацельсдорф, мають високоякісні футбольні поля, тож дніпряни мають плідно попрацювати, як слід підготуватися до нового сезону. У Дніпропетровську відбулися всеукраїнські фінальні змагання з футболу. Шкіряний м'яч Кубок Кока-Кола сезону 2012-2013 років. На старт турніру вийшли близько 8 тисяч команд, а у фінал потрапили 8 найкращих колективів, які боролися за звання переможця у віковій групі 2001 рік народження. Перше місце за підсумками турніру здобув колектив загальноосвітньої школи номер 20 міста Харків. Проте переможених, як зазвичай на таких турнірах, не буває. Всі учасники отримали великий досвід гри у футбол, масу позитивних емоцій і, безперечно, заряд бадьорості на все літо. Як завжди, команда-господар змагань несе нелегкий тягар відповідальності за результат. От і цього разу один з найкращих колективів за рівнем гри, дніпропетровська команда «Парус» загальноосвітньої школи номер 54, опинилася без медалей. У заключній грі групової стадії гравці 54-ї створили декілька чудових нагод біля воріт суперників команди з Кременчука, але не забили, а майже єдина контратака завершилася голом у власні ворота. І в підсумку замість фіналу гра лише за 5-те місце. До речі, у заключному матчі дніпропетровці впевнено переграли колектив з Джанкоя, Автономна Республіка Крим, з рахунком 3-1 і повторили таким чином минулорічне досягнення здобути на фіналі в Одесі. Сьогодні в Дніпропетровську у нас дійсно футбольний поїстинний праздник, хоч і наша команда немножко так не повезло, але я впевнений, що вони побідять в інших соревнованнях, в следующем відборочному турі і в фінальній частині. Ще одним успіхом дніпропетровців можна вважати перемогу Даниїла Червінського у конкурсі жонглювання м'ячем, який, до речі, здійснив 215 набивань. А загальну перемогу у змаганнях з елементів техніки гри у футбол, окрім жонглювання, це удари на дальність та точність, здобули 12-річні кіровоградці. Окрім змагань, які тривали 3 дні, гості Дніпропетровська мали можливість ознайомитися з містом. Міська влада разом з футбольним клубом «Дніпро» організували для юних учасників турніру екскурсію на стадіон «Дніпро-арена», до якої приєднався одна з сучасних легенд Дніпра та збірної України, нині спортивний директор «Дніпрян» Андрій Русол. Тож місто зробило все можливе для того, щоб ці змагання запам'ятались гостям з різних куточків України. Ми раді, що хлопці приїхали до нас, ми раді, що вони показали гру, класну гру, подивилися міст, подружились. І ми дуже раді, що в фіналі приймала участь наша Дніпропетровська школа. І ми хочемо, щоб такі соревнования, как кожаный мяч, полюбились и приживались на Украине. А в Днепропетровск мы ждем всех с большим удовольствием и в следующем году. Те участники, те финалисты, которые побывали в Днепропетровске, хотелось бы, чтобы они увезли прекрасные эмоции о нашем городе, прекрасное впечатление о футболе. Ну и, конечно же, пришли домой и поблагодарили своих родителей за то, что они в свое время их отдали в спортивную секцию заниматься футболом. И за это, поверьте, родители будут вознаграждены здоровыми, сильными и успешными детьми. В остальные игровые
черговий день відбулися стикові матчі. Сьоме місце здобула команда Кіровоградської загальноосвітньої школи номер 20, яка переграла третю школу міста Хмільник Вінницької області. П'яте місце вибороли дніпропетровці. У поєдинку за третю сходинку тернопільська ЗОШ-26 була сильнішою за минулорічного переможця ЗОШ номер 1 місто Кременчук. У фіналі зустрілися найкращі команди групової стадії – представники Львова і Харкова. Основний час напруженого та безкомпромісного двобою не приніс дивідендів жодній з команд, а в серії післяматчевих пенальті точнішими були гравці загальноосвітньої школи номер 20 з Харкова – 3-1. Отже, харківські 12-річні школярі – переможці шкіряного м'яча 2013. Настоящая борьба, настоящая футбольная игра, детская в Днепропетровске 76-го года. За такой огромный перерыв впервые. 8 лучших команд детских Украины соревновались по-настоящему за кожаный мяч, за кубок кожаного мяча. И победил, как всегда, сильнейший. Під час всесоюзного фінального турніру 1976 році легенда СРСР воротар Анатолій Акімов подарував прес-секретарю тих змагань Анатолію Косому приз, який через багато років знайшов свого героя. Заслужений журналіст України подарував історичну статуетку найкращому воротарю турніру, яким став фіналіст Іван Чекалов, ЗОШ номер 73 міста Львів. У свою чергу кращим у дніпропетровській команді визнано капітана Олексія Карповського. Нагородження кращих гравців і команд проводили народний депутат України, віце-президент Федерації футболу України, голова ФФДО Андрій Павелко, голова оргкомітету змагань, заступник міського голови Дніпропетровська Ірина Зайцева і президент Всеукраїнського клубу «Шкіряний м'яч», заслужений майстер спорту СРСР, кращий гравець Радянського Союзу 1966 року Андрій Біба. Немножко ловче, немножко виносливий. От в этом суть нашего турнира. Вы, может быть, познакомились с ребятами из других команд. Вы, может быть, нашли новых друзей себе. Вот в этом и прелесть нашего турнира. Ну, я думаю, как свойственно нашим ребятам молодым, были слезы радости, были слезы огорчения. Отже, глядачі протягом 3 днів були свідками яскравого і безкомпромісного дитячого футболу. Учасники придбали неоціненний досвід колективізму, командного духу та витривалості. Сподіваємось, що Асоціація аматорського футболу, Федерація футболу України і надалі надаватимуть право проведення змагань такого рівня Дніпропетровську. І це все на сьогодні. Займайтеся спортом і бувайте здорові. До побачення!